у вас залишилася капуста, після якогось там блюда ви робите і залишається маленький кусочок, півка бустіни четвертина, і ви не знаєте, що з нею робити. Дивіться, простий рецепт маринування, швидкого маринування капусти. Для кілограма капусти вам потрібно один солодкий перець, можна без нього, одна морквина, 0,5 води, 7 столових ложок цукру і 1 столова ложка солі, 6 столових ложок оцту і 80 мл олії. Ви робите от такий сироп і кип'ятком заливаєте свою капусту. Що у вас там залишилося? Якщо у вас залишилося трошки, то ви її просто, цей рецепт ділите на кількість, ту, скільки капусти залишилося. У мене ось залишилося пів капустинки. Ну, я собі на там 300-250 мл води, там 3 ложки сахару, ну таке на глаз зробила і все. І в її вже можна їсти. Ось от 2 секунди вона постоїть, отакого її помішайте. Дивіться, вона аж парує. Вона зараз бисенько кип'ятком пройдеться і уксусом, і вона вже така смачна буде. Я вам серйозно кажу, це дуже швидкий салат. Можна цибульку додавати, а можна й перець. Якщо є перець, то взагалі буде бомба. Смачного. Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, чи різні квіти. Зараз декоративна, до речі, капуста, тільки декоративна, є до продажу. Пишіть мені особисті повідомлення. Всього по 20 гривень.